Вітаю, я знову мазані зброї прапорщик на січових стрільців 71 і сьогодні нарешті знов на Різня. Від Андро Армі, гвинтівка 308 калібрі, ICI 10. Коротко про характеристики, а потім більш детальніше подивимося, але по відчуттям мені вже подобається. Виконані ресівери верхній і нижній, зверніть увагу, є значок замкової щілини. Це, здається, Anchor Forged Factory. Дуже щільно підігнані ловер до апера. Покриття класне. Виконані з алюмінію 70-75-6. І, до речі, верхній ресівер відповідає армійському стандарту MIL-SPEC. Також виконане спеціальне покриття третього типу Type 3 Hard Coat, тобто високе проникнення засобу для того, щоб більш зберігалося покриття від механічних пошкоджень. Ну і вигляд має теж дуже непоганий. Цівка типу M-Lock, має проти типу M-Lock, 16-дюймовий ствол, виконаний покриття QPQ для того, щоб зменшити корозійність і підвищити зносостійкість. MFT Evolve називається ДГК. Зверху є отвори спеціальні, компенсуючі, знизу немає, це класно. В специфікації написано двохкамерний, але це трьохкамерний ДГК. MFT так само, як і інші віз MFT. Тут приклад BMS MIL. І, до речі, в складеному вигляді сама гвинтівка в районі 84 см, у розкладеному майже 94 см. Тому все зручно і класно. Приклад майже не має люфту, і це чудово. Також пістолетна рукоятка MFT EPG-16. На жаль, це не амбідекстерний карабін, хоча я не знаю, чи треба стрілкам, які із 308-го стріляють амбідекстерність, це все-таки не якийсь там команди чи тактикал варіант. Ну, все-таки, ну, 16 дюймів це небагато. Так, тут мідл газова система. Ну, зрозуміло, що на 308-му повинна така бути. По затворній групі, до речі, давайте спробую її дістати. Так, магазин тут писали, що в комплекті йде 20-зарядний магазин Ексмах якийсь. Я не знаю, хто знає, що це таке. Ну, цікавий подавач такого кольору і соти, як пчолині. Тобто повинен жалити. Пархай, як бабочка, жаль, як пчела. Як Молнія Маккін казав. Одностороння рукоятка стандартна. Затворна рама теж має покриття типу QPQ. І затворна група пройшла стрес-тести. За 4 години настрілювали 20 тисяч пострілів. Вона все витримує. Личина затвора пройшла армійські випробування MPI, магніторезонансна томографія, можна сказати, магніторезонансні дослідження, і також проведено над високим тиском випробування. Ну, звичайно, є тут допіхатель, зараз я поставлю. По стволу пробую подивитися. Ну, патронник не хромований, тому що, як я сказав, тут покриття QPQ. Це трьохразова спеціальна процедура. Там іде якби полірування, потім, як же називається, технологія, коли спеціальні розчини опускають, і якось якби йде підкалка поверхневого шару. Тобто проникає шар, наприклад, не як хром, просто поверхневе покриття. А тут полірується поверхня, потім вона спеціальним чином підкалюється, воно на кілька десятків мікрон стає більш цупкою, ця поверхня каналу ствола, і після цього знов полірується. Ну, QPQ забийте в гуглі, я просто звичайні слова забуваю, а тут саму термінологію просто вилетіло з голови. Односторонній, як я казав, карабін. ОСМ стандартного типу, одностейджовий, але він міл спек і, ну, звичайний, як на R15, R10,
ідуть УСМ. Доволі цупка пружина, до речі, стоїть, буфер якої довжини ваги. Зараз не підскажу, але зазвичай, здається, мінімум H2 ставлять на 308, поправте мене, якщо я помиляюсь. І зверніть увагу, я казав на початку чи ні, люфту апера ловера немає від слова зовсім. Це просто дуже круто зроблено. Ух ти, який номер красивий на карабіні. Сказати, який номер? 0033, там ще одна цифра. Але ну, не буду, щоб самі розумієте. Покриття дуже класне, і мені подобається, що здвинутий сюди допіхатель, тобто форвард асіст, це дуже, дуже, дуже зручно, коли він стоїть, наприклад, тут. Так, я би перевірив, чи він працює. Повинен працювати. Пружина дуже туга, тому вистачає їй дурі, як то кажуть, для того, щоб запхати затворну групу вперед і загнати туди на бій. Також, що цікаво, проводили випробування, і цей 16-дюймовий ствол, до речі, твіст 1.10, тут на самому полум'ягаснику написано ICI, з іншого боку 7.62. На стволі написано 308 він, 1.10 твіст, так видно тут через порт. Ну, вам не буде видно, просто повірте мені на слово. Звичайний газблок не регульований. Що я казав, 16-й ствол, 301.10 на 100 метрів заявляють купність до одної субмоа, до речі. Небагато, немало, такий от варіант. А планочка зверху, до речі, пронумерована, не на всіх арках так і роблять. І через всю цівку йде цівка тут, я так розумію, 15,5 дюймів. Зручний, зручний, приємний карабінчик. Дуже. Ну, ОСМ мілспековський, звичайний такий. Мілспековсько-комерційний. Але він прогнозований. Ну, можна приловчитись, і прогнозований постріл буде. Гвинтівка за рахунок своєї ваги, до речі, 3,63 кілограма. Ну, трошки, можливо, на 200 грам важче звичайної арки. Друга армія, ось написано. Красивий, красивий карабін. Подобається. Були б гроші, я, мабуть, би собі 308 теж взяв. Уже, як то кажуть, пора переходити на щось цікаве. 16-дюймовий ствол дозволяє поставити інші дульні пристрої, гарний саунд-модератор, гарні прицільні і ловити на субмоа. Що воно буде по набоям 308, я не знаю, чесно кажучи, але хлопці вас прапорщику проінструктують, якщо що, чи проконсультують, я сказав. А, я сказав проінструктують, а треба проконсультують. Якось так. Ну, в принципі, все. Особливо тут розказувати і нема чого, тому що карабін чудовий, повністю виготовляється в Штатах, тому можна довіряти цій марці. І Under Armour давно вже переходить на більш високі стандарти виготовлення своєї зброї, тому можете спокійно брати. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал. Ну і кому треба, приходьте в магазин зброї «Прапорщик», можете сказати, що ви від Андрія Забіла, і отримати свою якусь додаткову знижку, трошки більше, ніж в магазині. Все. Ну, а хто хоче мене підтримати, всі посилання в описі під відео. Бувайте!